Звільнити з російського полону усіх наших бранців і повернути окупований Крим. Це меседжі із сьогоднішнього виступу президента. Своєю промовою Володимир Зеленський відкрив 16-й форум Ялтинської європейської стратегії. Цей майданчик вже 6-й рік поспіль збирає світових політиків і бізнесменів в Неолівадійському палаці Ялти, а в столичному мистецькому арсеналі. Перед гостями форуму виступив і колишній в'язень Кремля Олег Сенцов. Як маленька банка стала символом його боротьби проти російських тюремників. І інші подробиці з відкриття розкаже наша Тетяна Сулій. 9 на годиннику у дворі мистецького арсеналу з'являється президент Володимир Зеленський зі своєю свитою. Глава держави тут, щоб разом зі своїми колегами з Естонії та Фінляндії дати старт 16-му форуму Ялтинської європейської стратегії у залі 400 політиків, бізнесменів і громадських діячів із 26 країн світу. Гостей вітає незмінний господар форуму Віктор Пінчук. Все нібито йде за планом, аж поки на сцені не з'являється він. Олег Сенцов. Оплески у залі не вщухають хвилини зо дві. Тепер вже колишній політичний бранець Кремля, як завжди стримано, розповів, як одна маленька баночка допомагала йому усі 5 років у російських застінках боротися із путінським режимом. Я взял, вырезал с этих тетрадок 2 полоски, синюю и желтую, и наклеил на эту банку. Написал 2 слова. Слово «Слава» и слово «Украине». И поставил на самое видное место. Она очень раздражала тюремщиков. Ее постоянно меня забирали, отрывали флаг, пытались топтать, было много такого. И я ввел свою маленькую борьбу, никому не известно, никому не видно, 1 на 1 с этой системой. За себя, за свое достоинство, за свою страну и за 2 полоски, желтую и синюю. Вот эта банка. Цю символічну баночку Олег Сенцов передає особисто в руки президенту. Каже, мріє, аби вона наповнювалася картками із прізвищами звільнених українців, а не нашивками із форми загиблих на Донбасі воїнів. В некоторых армиях мира есть такая традиция, но не традиция, а правило, что при гибели бойца его командир отрывает жетон для того, чтобы собрать отчет о погибших. Это печальное правило, печальная традиция. Я бы хотел завести другую. Мне бы очень хотелось, что эта банка как можно быстрее наполнилась бирками тех, кто все еще находится в плену в России, на Донбассе и в Крыму. І президент обіцяє здійснити Олегову мрію. Нового обміну заручниками, за словами Володимира Зеленського, чекати лишилося недовго. Зараз ми говоримо про інший етап після наших політв'язнів, наших хлопців і після моряків. Зараз ми готуємо, відверто скажу, зараз ми готуємо інші списки і чекаємо на наступний етап обміну. Про це ми теж будемо домовлятись і в Мінську, і в нормандському процесі. Та найважче – це повернути окупований Росією Крим, заявив глава держави, але це зовсім не означає, що ми припинимо за нього боротися. У президента вже навіть план деокупації готовий, але про нього поки ані слова. Найскладніша ситуація, я думаю, у нас буде саме з поверненням Криму. Скажу чесно, ми думаємо, у нас є декілька форматів, але я не можу вам про це говорити. Це зарано, це буде як, дивіться, як з обміном, тому я не хочу, щоб хтось використовував наші ідеї. У мене є важливі зустрічі, я чекаю на зустріч з президентом Сполучених Штатів. Ми думаємо модель. Ми будемо боротися, щоб повернути Крим, і не тільки словами. Не скасовувати санкції і не вести бізнес з країною-агресоркою. Про таке міжнародних партнерів попросив Володимир Зеленський, бо гроші, мовляв, навіть великі, не найважливіше в житті. Я не втомлююсь повторювати усім нашим світовим партнерам, які нам допомагають, дуже їм вдячен, але іноді вони думають про зняття санкцій. Ви втрачаєте гроші? Серйозно? Вибачте, ми втрачаємо людей.
Перед тим, як поїхати, Володимир Зеленський ще трохи поусміхався для спільного фото з гостями форуму, ні на мить не відпускаючи руки першої леді. Тетяна Сулій, Василь Синіцин, Заман, АТR.